на все життя, аж до кінця продовження його уроку. Найближчою людиною в школі для вас, звичайно, був класний керівник. Саме про класного керівника залишилось найбільше спогадів. Тож, мандруючи стежками нашого дитинства, запрошуємо наших вчителів провести урок. Борис Михайло Ігорович. Молодець, дякую, що прибув. Вергун Ліна Володимирівна. Гайдамаха Ліна Олегівна. Володимир Ярославович, Дацький Дмитро Михайлович, Дзюбич Василь Леонідович, Довгий Віталій Романович, Кмець Сергій Ярославович, Крупа Марія Ярославович, Тетяна Сергіївна, Чорна Оксана Васильівна, Швидло Костянтин Борисович, Ячишин Павла. Я не наважилася, можна було залізти і 10 разів перечитати, не плакати, вивчити. Я сюди не заглядала. Давайте зразу зробимо це зараз. Дозволите? Не списували ніхто з нікого. Коли багато може все. Можливо, це звучить дуже різко, але через декільканадцять років ми пожалкуємо, що не вчились, не провели час шкільний так, як хотілося. З цілими А і Б класами, друзями, мені не хочеться, щоб на мене хтось обіжався без причини, або я тієї причини не знаю. Наші вчителі домовились, щоб ми написали такі листи і згадали щасливі дні. Так і навіть я, Крупа Марія Мирославівна, тікала з уроків, часом не вчила їх. Але якщо це було б так, не було б таких випадків, то не було б цікаво. Скоро ми прочитаємо свої листи, закінчимо школу і вищі навчальні заклади, можливо, підемо в люди, будемо допомагати один одному. І сидячи за чашкою кави, всі разом будемо сміятися і плакати, сумувати за втраченими хвилинами. 11 клас, останній рік навчання. Попереду довга дорога дорослого життя. Здається, це сон. Не так багато часу промайне, і ми всі розбіжимося хто куди. Неможливо знати наперед, коли ми зустрінемось. Так, як і неможливо знати, як складеться життя в кожного із нас. Ще рік, і ми станемо дорослими, студентами. Але школярами, напевно, бути краще. Протягом шкільних років я вчилася більш-менш добре. Але зараз я жалію, що не вчилася краще. Хоч іноді в школі було важко, але це життя прекрасне і веселе. Я пишу цей лист для себе, плюс там нескінченна кількість років. Зараз понеділок, 3 вересня 2001 року, 9 година, 28 хвилин. Ми сидимо в 107-му кабінеті, уроки сьогодні просто лафа. І коли через багато років я зустрінусь із своїми однокласниками і прочитаю цей лист, то згадаю щасливий, рідний, безтурботний. Мої улюблені вчителі Ціна Євгенівна і Зима Оксана Павлівна. Не забудьте ніколи про розмаїтів Юрія Михайловича. Напроти мене теж на першій парті, але відстола сидить теж троє моїх. Добрих друзів, це Рибунова, Біба. На даний час Куру. Ще зараз від батьків ховаюся, дуже мрію стати професором. Зараз хочу дуже їсти. І останній перший урок. Я ще люблю Марії Єрмони, вона щось пише про школу, про своє життя. В класі тихо. Двоє класні керівники роблять конверт, щоб запакувати наші листки. І розкриємо їх через 5-10 років. На дворі погода похмура. 5 хвилин тому ми стояли на дворі, підносили прапор, але без гімну України, бо магнітофона не мали. В класі всі такі задумані. Одна з тебе останній рік, день місяця у школі. Але чи так буде, я не знаю. Юлія Михайлівна щойно сказала, що ми перші випускники 21 століття. Найкращим вчителем Феський Віктор Михайлович. Він мені все ставив 10 балів, якби були ще всі вчителі такі.
Кому я сказав? Це пане Мілька Горбеня, так думаю. А то що таке? Ага, я прочитав. Так, я прочитав. Останній перший урок, вони вірять, здається, зовсім недавно. Я випускниця Городницької школи, не сміло переступила поріг школи, місце ставка. Зовсім не так я уявляла своє навчання. Я переживала, боялася, пригадую, як мене вмовляли піти саме сюди, а я не хотіла, і дарма. Мені пощастило. 10, через 15 років. Хто я буду читаючи? Може, директор відомої фірми, а може, звичайно, домохозяйка за роботу на мати. Але ким би я не стала, я буду читати людини в великої групи. Це головне. Школа. Я вважаю тобі ще довгих днів. А вам, дорогі мої любовці, і дячні, і учні, здоров'я, терпіння та творчі не знаю. Тут церква Ірина писала. Так. Наш перший урок мені запам'ятався тим, що він для нас останній перший урок, тому що ми вже випускники 11 клас. Цей рік я хотів би присвятити на вузі, гарно вчитися з мого класу, бо я в майбутньому, я люблю. Ні, я можливо стану або перекладачем, або... Ну, починаємо з Тоні. За Тоні я знаю, що вона вийшла заміж. Вона вже зараз не Магмет, а Михальчук. Має гарного чоловіка, доброго, правда? Має вже двоє діточок, двох хлопчиків, так? Молодшому вже рік минув. Так. Півтора року, а старший вже піде в школу, перший клас, так? Молодий клас. Я себе побачила. І ще перша вчителька мого старшого, Люба Дем'яніна. А бачите, як повезло. Люба Дем'яніна була першою вчителькою моєю, мого брата, мого старшого сина і молодшого сина теж вона, виходить. Старша дівчинка, молодший хлопчик. І кого віку вони? Завтра малому 3 роки буде, малій недавно було 4. Але рік зробив, Боже, як собі раз не радієш? Мало героїня, правда? Медичне і фармацевтичне товарознавство. А ви що захистілася ще ні? Працюєш на... Апробація в червні, рівно за рік. Буде, що ви захищаєте пробувати, так? То як ти попробуєш захиститися, то вже все, то вже теж кандидатом якимось, так? Фармацевтичний гром. Кандидатом, молодець. Ясно, молодець. А живете там, де чи тут? Та живу, та ж можна сказати, в селі, але так сюди потрохи так зараз. Бо вона довчивається, ще інтернатуру закінчує. І так трохи в Тернополі. Але там є насиліжджа для вас? Там є спеціальна парафія? Ні, я живу в Красному, бо мені недалеко, мені там 8 кілометрів. В Красному? Так. А там є лише в Красному? Ну, та батьки. А, ну, так. Їхати на Красному. Знаєш, що жена? Так. Не знаєш, що має дітей. Має хлопчика 20 місяців, так? Дивитися туди чи туди? Живіть перше, закінчуєте? Скромно. Бачите, я не встиг. Всі, бо вони всі за партами, ви так стоїте. Муститесь я. Це Оксана Стадника, Лотекова.
Вчителям за те, що вони вклали час, свою душу, свої знання, як найкраще в нас. Бажали нам цього найкращого, що ми досягли чогось в тому житті. Вони з нами провели дуже багато часу, і це для нас були другі батьки. Фактично ми в школі проводили більше часу, ніж вдома. Тому я хочу випити за їхнє здоров'я, за їхнє довголіття, щастя їм, всього найкращого, всіх благ.
краще, міцного здоров'я для того, щоб втілювати свої плани, мрії. От і найголовніше, щоб ми любили один одного і поважали, і не заникувалися один за одного і не віталися. От щастя всім, сімейного благополуччя, здійснення усіх мрій, всього найкращого вчителям. Я вам бажаю всім, щоб до вашого дому ніколи не доводилося пам'ятати стежки, щоб ці стежки протоптували ваші друзі. Тихо скрилось за горою, нахилить віти стомлена верба. Лиш я один стою, тебе чекаю. Де ти, моя дівчино дорога? Падала зірка вечір, небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь заварилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Падала зірка вечірнє небо золота, своя пісня дзвеніла стиха опівночі, десь заварилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Чекаю я тебе під калиною, дивлюсь глибоке небо без зорі. Напевно, я один на цілім світі так покохав ці ночі чарівні. Падала зірка вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь заварилась моя дівчина. Випили, трошки закусили і пора до танцю. Тому що всі ми вас запрошуємо до танцю, але в першу чергу, я думаю, хлопці давали запросити своїх вчителів. Падала зірка вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь заварилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Обівночі, не заварить.
заснує дівчинка сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Ваші куртка на шкугу, несі трошки пускубу, дой да-на-да-на-да-на, гей! І як вони сі пускубу, свіжі яйчка піду, дой да-на-да-на-да-на, гей! І як вони сі пускубу, свіжі яйчка піду, дой да-на-да-на-да-на, гей! Зачили сповідати, повтікали діти з хати, ой да-на-да-на-да-на, гей. Як зачили сповідати, повтікали діти з хати, ой да-на-да-на-да-на, гей. Попараса жінку два, щоб не була вже слаба, ой да-на-да-на-да-на, гей. Попараса жінку два, щоб не була вже слаба, ой да-на-да-на-да-на, гей. Я в лісок нарубаю паличок, ой да-на-да-на-да-на, гей. Нарубаю паличок до жіночих литочок, ой да-на-да-на-да-на, гей. Нарубаю паличок до жіночих литочок. Як почую кроки, серце замирає, бо від лоня щастя чую в кроках ти. Я тебе шукаю, лину, слід за вітром. Шукають втрачену любов, бо мені про тебе розказало літо. Україна, стави, наливай, породиться в Україні, стави.